Глядачі, вистоємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Батько одного з моряків затонулого флагмана Чорноморського флоту РФ крейсера Москва Дмитро Шкребець нагадав російській владі, що острів Зміїний це Україна. Він назвав керівництво Російської Федерації негідниками. Так, Шкребець, чий син зник, відреагував на отриману з російської прокуратури відписку на своє звернення, де йому заявили, що Москва, нібито, не була задіяна у війні проти України та не входила в українські територіальні води. Гнівний пост Кребець, який раніше заперечував існування України, і тішився вбивством українців. Написав на своїй сторінці ВКонтакті у відповіді, отриманій чоловіком на спроби дізнатися про долю свого сина моряка строковика, який служив на Москві, та зник безвісти після затоплення крейсера. Російські прокурори зазначили, що корабель, нібито не входив у територіальні води України. Водночас, дві українські ракети Нептун відправили російський крейсер на морське дно у районі острова Зміїний неподалік від одеського узбережжя. Обурений шкребець назвав авторів відповіді на своє звернення а загалом з ними і владу РФ негідниками і заявив, що острів Зміїний це Україна. Продовжуєте брехати, головне не зупиняйтеся, тим простіше буде вас зупинити, нелюди. Острів Зміїний це не територіальні води України, негідники. Якою мерзотою треба бути, щоб надсилати нам таке протягом двох днів відповіді з голов воєн прокуратури, і тепер це вам це хтось підказав, чи ви самі підмахнули? Обурюється він. Втім, поки шкребець не ставить сам собі запитання, чи існує зв'язок між загибелью його сина, нестримною брехнею Росії на всіх рівнях і окупацією українського Криму в 2014 році. Яку цей мешканець півострова, що належить Україні, так гаряче підтримував разом із державою окупантом і його агресивною політикою щодо української держави. Нагадаємо, у Росії батькові зниклого на Москві строковика заявили, що крейсер не брав участі у війні проти України. Його син строковик служив на крейсері, який 13 квітня був підбитий українськими воїнами біля острова Зміїний. Загибель шкребця молодшого, як і ймовірно, смерть сотень інших членів екіпажу у Росії. Заперечують водночас там ймовірно, що не виплачувати рідним компенсації, частину екіпажу оголосили зниклими безвісти у морі, за даними російських журналістів, строковики, яких президент РФ Володимир Путін обіцяв не відправляти на війну в Україну, могли становити половину екіпажу знищеного крейсера Москва. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.